Ми проживаємо в Козіївці, і через населений пункт проходить дорога Краснокутськ-Богодухів. Дякую дуже службі автомобільних доріг. Ми в цьому році вперше спробували співфінансування, відремонтували ямковий ремонт, зробили дороги, але тільки до межі Краснокутського району. Між межою Краснокутського району до села Полкова Микитівка, тобто до поворота на Суми, завал повніший. Там дорога не ремонтувалась. Я не знаю, скільки років, 5, 6 чи 6, скількись. Якщо можна буде, наприклад, може, як там, ну я не знаю, як це питання вирішити, але і їздять і маршрутки, і автобуси, ну треба щось робити з цією дорогою. Вона іначе її ще вона рік там постоїть, туди зовсім неможливо буде заїхати. Що стосується Красного Кута, в этом году і в прошлом году так і були відремонтовані дороги по різним направлениям. Що стосується ремонту дорог по районам Харківської області, продовжимо цю роботу. Будемо включати ресурси Укравтодора, будемо підключати місцеві ресурси. Юлія Олександровна, хочу вам подякувати, дуже подякувати. Насамперед, у нас теж така була больна проблема, дорога в Красному Куті. І саме село Козіївка, Городні, Чернещина, ну, поки доїдеш, отак, як ви їхали до ліцея. Велике вам спасибі, я знаю, що це за підтримки вашої, Олександра Миколайовича. Дуже велике вам спасибі. Дуже в поганому стані у нас дороги. У нас залишилося там дуже-дуже мало людей. Сполучення зовсім у нас немає ніякого. Село знаходиться практично під границею Сумської області, ближайший населений пункт Пархомовка, це вже на виїзді з району. Сама дорога, під'їзд к селу Павлівка 2,5 кілометра, але є питання від Пархомовки до поворота на Павловку. Капітальний ремонт ми там не зможемо зробити, але то, що при погодних условиях ми зробимо нормальний, доброкачественний ямочний ремонт, це буде реально зроблено при тільки погоді. Сейчас мы попытаемся, я обещаю, это мы сделаем первые вагоны, когда зайдут сухого сыпучего материала, ну, типа шлака, то мы засыпем, чтобы на после каникул детский и школьный автобус, это тоже совпадает с школьным автобусом, он ходил там. Включитесь и сделайте доброкачественный ямочный. И это еще так вроде у нас дорога ничего, а вот есть один самый последний участок от Пыльнянского перекрестка, там идет, и к нам на док. Ну он километр с километра, но там. Мы их просим, чтобы хоть залатали, у нас там дыры сильно такие, что автобус не школьный, да, вообще, да, не проездные. Там не то, что именно, а вот хотя бы, вот, чтобы помогли нам залатать. Школьный автобус, вот мы же в школу возят за 7 километров у нас детей, школьный автобус тоже бывает, оно, ну, страшно ехать и это. И даже вот в основном у нас пенсионеры, ну, люди пожилого, даже вот попроси таксиста с Муров, и не хотят везти, говорят, мы убьемся на вашей дороге больше, чем, понимаете. И вот это очень у нас проблемно, мы вас очень-очень все-все сколько просим. Сколько не ремонтировалась дорога? Заезжал туда, там действительно, ну, по спидометру 220 метров, где-то 250 метров. Аналогия, как по предыдущему заявнику, значит, мы сейчас засыпем шлаком, а по погоде сделаем ямочный ремонт. Значит, уделите этому внимание, сделайте ее проездной и качественно. Понятно. Отремонтируйте, да, тут ямочный ремонт сделайте. Там, где действительно непроездные ямы, там, где непроездные участки, они должны быть проездными. Эти 200 метров мы сделаем дороже. Мы, когда у нас были, бачили там два корпуса старенькие. Да. У нас там такі криші, але ми їх кожен рік ремонтуємо. Приміщення одне взагалі 1908 року, а одне приміщення 65-го року. Тому воно потребує заміни криш. Ці об'єкти включені в програму соцекономрозвитку на наступний рік. Дякую. І ще можу сказати, що либо до Нового року, либо одразу після Нового року в вашу школу приїдуть нові комп'ютери, 7 нових комп'ютерів. Я прийшла подякувати вам. Ми 7 років оформляли і нарешті завершили оформлення. Так що колектив дуже вам вдячний. Ми зрозуміли, що ви людина, в якої слова не розходяться з ділом. Дякую. 7 років рішили за один рік. І я поздравляю з тим, що ви в Новий рік ходите всі з новою собственністю. Будемо продовжувати, будемо рухатися, будемо налагодити. Все будет хорошо. Были обращения людей, в общем количестве около 20 человек пришло на прием. Вопросы были разного характера, начиная от материальной помощи, содействия в обеспечении рабочего места. Были вопросы, связанные с оформлением земельных участков. Мы всех людей приняли, всех выслушали. И, безусловно, по тем вопросам, к которым сегодня обращались люди, мы, конечно же, поможем.